Дорогі квитки, від сьогодні вартість проїзних документів у потягах внутрішнього сполучення збільшилась на 10%, а на міжнародному напрямку – на 5%. В «Укрзалізниці» пояснюють, ціни ростуть, бо потрібні гроші на ремонти вагонів. Але пасажири цих покращень не відчувають і не в захваті від нових цін на квитки мій колега Віталій Маргалик. Українці, які прийшли на вокзал купувати квиток на потяг, дізналися для себе не зовсім приємну новину. Від сьогодні вартість пасажироперевезень зростає на 10%. Настільки підвищується вартість подорожі залізницею всередині країни у плацкартних та купейних вагонах. Що ж до міжнародного сполучення, ціна квитка збільшується на 5%. Пасажири не в захваті від такого рішення «Укрзалізниці» і Міністерства інфраструктури. Кажуть, влада просто знущається з людей. Ціни на проїзд регулярно підвищує, а якість послуг, як була, так і лишається на низькому рівні. Нема ні кондиціонерів, жара, так що условия плохие. Вагони наші не благоустроєні, звісно, неудобні. Туалети ужасні. Вообще все такое разбитые вагоны, как вроде не знаю, где они их взяли. Может, это только летом, когда не хватает вагонов, и они собирают их, как из мусорника, как говорится, подкрасили, подмазали и поехали. Аби відремонтувати вагони, привезти до ладу туалети і збільшують ціну на проїзд. У перевезення збиткові йдеться в офіційній заяві «Укрзалізниці». Підвищення рівня тарифів на перевезення пасажирів дасть можливість лише частково зменшити збитковість пасажирських перевезень та спрямувати частину коштів на капітальний ремонт вагонів. Окрім того, зростання тарифів обумовлене необхідністю поступового зменшення перехресного субсидування пасажирських перевезень за рахунок вантажних. Нагадаємо, що збитки «Укрзалізниці» від пасажирських перевезень лише у першій половині цього року становили близько 3,5 мільярдів гривень. Такі пояснення експерти називають брехнею. Мовляв, керівництво «Укрзалізниці» надприбутки отримує, а на що кошти витрачає, простий українець перевірити не може, бо там за непрозорою корупційною схемою працюють. За даними фахівців, тільки торік доходи «Укрзалізниці» виросли до 52 мільярдів гривень, здебільшого за рахунок вантажних перевезень, але їм усе мало. Надприбутки на вантажних перевезеннях, які були в минулому, вони зараз вже не надприбутки, а просто прибутки. І тому, саме тому, на мою думку, постало так гостре питання про необхідність перегляду тарифів на пасажирські перевезення. Якщо ми говорили б, що в структурі затрат на заробітну плату складають затрати десь порядка 10-15% всіх затрат компанії, навіть з налоговими відчисленнями, то подорожання повинно було бути на 1-2%, не більше, може бути 3%. Виходить, що опережаючими темпами выше, чем доходы граждан, растут цены «Укрзалізниці». І це тільки початок. Уже з 1 жовтня «Укрзалізниця» підвищує ще на 10% у вартість квитків на пасажирські перевезення у внутрішньому сполученні і ще на 5% у міжнародному. Віталій Маргалик, Віталій Подолян, ТВ-Ай.